Як і очікувалось, найбільш суперечливими виявилися питання про назви вулиць на новому мікрорайоні «Сонячний», що поряд з першим інтернатом. На місці, де з'являться нові приватні будинки, наразі пасуться корови і кози. А тим часом місцеві депутати в сесійній залі ламають списи навколо назв майбутніх вулиць. На розгляд 28-ї сесії Слов'янської міськради 6-го скликання запропоновано 7 вулиць назвати іменами видатних слов'янців, які, на думку авторів, забагато зробили для рідного міста і заслуговують на пошану. Із запропонованих назв сумнівів у депутатів не викликали «Сонячна» та імені Михайла Петренка. Заслуговуючі є люди, дійсно ми знаємо їх, але це не скромно і не красиво. У нас є Бакул, який трижды награжден орденом слави. Це вище навіть Герой Совєтського Союзу. І він рядовий, і ми його іменем не називаємо. А Черкасов, извините, один из тысячи, именем мы его называем, потому что внук так захотел. Депутаты от партии регионов наполягали на полном списку. Так какие тут мои сомнения? Я считаю, что надо поддержать единогласно. И там у нас еще в этих представлениях, и могут каждый подать, вот будет новый микрорайон организовываться, 48 улиц новые. И их тоже можно называть продолжить. Урешті-решт маємо 7 нових вулиць – Сонячну, імені Михайла Петренка, Героя Радянського Союзу Шандули, Червоноармійця Черкасова, лікаря Сергія Оковитого, депутата Миколи Шуткевича, професора Віктора Самайловича та архітектора Кодіна. Надалі суперечок між депутатами не виникало. Навіть проти голосували злагоджено. Не затвердили підняття вартості збору за паркування транспортних засобів. Вирішилося на сесії і багатостраждальне питання подальшої долі Святогірської лікарні. За поданням протесту прокурора, депутати затвердили реорганізацію лікарні за видами медичної допомоги шляхом створення при Слов'янській лікарні номер 1 третього терапевтичного відділення, яке і буде розташовуватися у приміщенні Святогірської лікарні.